Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що подивитеся мої відео. Ооо, ребята, почали ПВ. Я все прекрасно розумію, але ви зараз візьмете Тора, він не грає. Для того не Тора, а Алкаша візьмете. Ні, Алкаша, не за слава Алкаша, знову злого Алкаша. Наоборот, ви починаєте. Треба було мені почати ПВ. Ооо, дякую за противник, я вам атаку. Знову проблема, знову проблема, всіх ігрят. Так, тут мало еліка. Я хочу чорний елік, я хочу чорний елік, чорний елік. О, тут нормальна еліка. Кубків це шахтарями прокачано. Шахтарями грати. Став червоний хрест. Червоний хрест. Так, доброго ранку. Хоче на ну, ставте, щоб так, треба заповнити там. Злого алкаша не беріть. Злого. Не беріть. Він не грає. Отлично. Отлично, і от коли, блін, почав. Треба було тут починати. Ладно. Підемо в атаку. Thank you.
игры. Да, скоро игра, да, сидя да. Це не найгірший варіант дома сидіти. Ще не найгірший варіант дома сидіти, Thank you.
зробили все, що ми могли. Тут тільки три дорогої побачили. Щось 4 буде, а чути щось буде. Ну, на селі нема чорного елика. Граємо далі. З вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал. Будуть гарні, приємні контенти. І все буде у нас найкраще.